Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо акумуляторний світлодіодний ліхтар від компанії AMIO, модель 02819. Ліхтар постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться дріт живлення з роз'ємом Type-C, інструкція і сам ліхтар. Повністю із soft-touch пластику, ліхтар у нас іде центральний і є додатковий. Кріплення на магніті є, також бачимо, є індикатор заряду, роз'єм для зарядки Type-C і кнопка ввімкнення основного ліхтаря і додаткового. Бачимо світлодіоди різних кольорів, тобто у нас світло може бути як холодне, так і тепле. Ліхтар, як заявляє виробник, може безперервно проробити до 5 годин. Дистанцію може освітити до 10 метрів. Світловий потік потужністю 400 люмен і кольорна температура, як я вже сказав, є холодна і є біла. Зараз вимкнемо світло і подивимось, як освітлює. Це у нас холодне світло. Ось так освітлює. І ось таке тепле світло також є в цьому ліхтарі. І також окрема кнопка для ввімкнення додаткового ліхтаря. В нього світло біле. Ось такий ліхтар у нас при купівлі, на який обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.